Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання. У нашому випуску мова йтиме про міські події. І далі коротко про теми випуску. Більше 19,5 тисяч українців інфіковані COVID-19. Південмаш та Павлоградський хімзавод отримають майже 150 мільйонів гривень від уряду. Всесвітній день вишиванки. Як відзначають дніпряни під час карантину та чи є покупці у крамницях із традиційним вбранням. Місто з даху тролейбуса. Дніпровські блогери зробили кліп по 14-му маршруту. Кабінет міністрів погодив відновлення роботи 66 пунктів пропуску на кордоні з Європейським Союзом та Молдовою. Про необхідність зробити це доповів на засіданні уряду 20 травня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Реалізація проєкту відновить повноцінний прикордонний рух на кордоні з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Молдовою, сказав Аваков. Рух через кордон там відновлять після оприлюднення рішення уряду. Я нагадаю, з початку епідемії коронавірусу Україна обмежувала роботу пунктів пропуску на державному кордоні, в результаті залишивши робочими тільки 20 КПП. При цьому перетнути їх можна було тільки на автомобілі. Пізніше у рамках ослаблення карантину відкрили пункт Шегині на кордоні з Польщею і дозволили піший перехід. Більше 19,5 тисяч українців інфіковані COVID-19. Близько третини одужали, 579 пацієнтів померли. Такі дані публікує уряд 21 травня. Цього ранку троє міністрів вилетіли із робочим візитом до Чернівецької області. Там найбільша захворюваність в Україні. Зараз у державі 249 важкохворих із коронавірусом. Усі вони перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. Серед них одна дитина і 22 медики. За минулу добу захворіло 476 осіб. З них 29 дітей та 76 медпрацівників. Було госпіталізовано 115 осіб. Зафіксовано 15 летальних випадків. При цьому одужало 272 особи. Останньої доби коронавірус діагностували і в 7 мешканців Дніпропетровщини. 5 із Дніпра, 2 із Кривого Рогу. Одужали за 24 години 5 пацієнтів. Летальних випадків цієї доби не було. Загалом в області COVID-19 підтвердили у 856 людей. З них 121 хворий одужав, 13 забрала недуга. У місті Дніпро станом на 21 травня інфікованих 354. Вже одужали 112 пацієнтів і саме в 21-й лікарні отримують результати всього обстеження 16 пацієнтів. На сьогодні продовжують знаходитися на апаратах штучної вентиляції легені 4 пацієнти. Інформація про поширення коронавірусу актуальна на момент ефіру, втім епідемічна ситуація швидко змінюється. Нові дані шукайте на офіційних сайтах МОЗ, Кабміну, обласних та місцевих органів влади. Мінус 340 мільйонів. Бюджет Дніпра зазнав збитків через пандемію коронавірусу. Лише за 2 місяці карантину міська рада недоотримала 120 мільйонів гривень. У травні ця сума, за попередніми підрахунками, збільшиться до 340. Із них 40 мільйонів тільки по Дніпроводоканалу. Причиною недоїмок можновладці називають карантин, який зупинив роботу місцевому бізнесу і залишив платників податків без грошей. А ще поступки міської ради приватним підприємцям першої та другої груп, а саме зменшення ставки єдиного податку до кінця пандемії. Закривати дірку у бюджеті планують кредитами. Міська рада бере участь у європейській програмі фінансової допомоги містам, що опинилися у кризі. Банк «Реконструкція та розвиток» готовий надати Дніпру пільговий кредит на 2 роки. Перший транш – на початку осені.
Нам предлагают ставку в районе 5-75% годовых. Там есть еще понижающие всевозможные коэффициенты. Это все будет зависеть от кредитного рейтинга Днепра, от кредитного рейтинга страны в целом. Мы говорим на сегодняшний день о 20 миллионов кредитной линии. Сколько мы ее выберем, будет нам показывать ситуация. Мы можем выбрать там 5 миллионов, 3 миллиона в зависимости от ситуации. Может и 10, и 15 быть выбрано. Спортивні змагання без глядачів, проведення релігійних свят, відновлення роботи готелів та міського транспорту. Вже з 22 травня в Україні стартує новий етап пом'якшення карантину. Втім, не для всіх. Детальніше про прийдешні послаблення карантину – далі. З 22 травня в Україні стартує черговий етап адаптивного карантину. Це означає, що кінцеве рішення, послабляти чи ні, лежить на регіональних комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Відтак, зміни карантину можуть відбутися не для усіх. Для тих регіонів, де пом'якшення таки дозволяється. З 22 травня дозволяється проведення спортивних заходів до 50 осіб і без глядачів. Рішення щодо проведення заходів більш масових погоджується з МОЗ. Проведення релігійних заходів. Обмеження – одна людина на 10 квадратних метрів. Перевезення на міському, приміському та внутрішньообласному транспорті. Поки без метро. Діяльність готелів – без ресторанів. Вже з 25 травня заплановано відновлення роботи метрополітену, відвідування закладів дошкільної освіти. За словами міністра охорони здоров'я, етапи пом'якшення адаптивного карантину будуть переглядати щотижня. Щоб їх впровадити, регіон повинен відповідати чітким ознакам. Середня кількість нових хворих на COVID-19 за останні 7 днів має складати менше, ніж 12 осіб на 100 тисяч населення. Завантаженість ліжок, визначених для госпіталізації пацієнтів з підтвердженим COVID-19 у закладах охорони здоров'я, менше 50%. Середня кількість тестування за останні 7 днів більше, ніж 12 на 100 тисяч населення. Наступні етапи послаблення карантинних обмежень заплановані на 22 травня, потім 1, 10 і 21 червня. В разі виникнення спалахів захворювання в певному регіоні карантинні заходи можуть посилити. Міністерство освіти і науки України ухвалило рішення про терміни проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання у 2020 році. Відтак, основна сесія ЗНО розпочнеться 25 червня тестуванням із математики і завершиться 17 липня з хімії. Іспит з української мови і літератури відбудеться 30 червня, з фізики – 2 липня, з іспанської, німецької, французької мов – 6 липня, з англійської мови – 7, з історії України – 9 липня, з біології – 13, з географії – 15 липня. Запрошення перепустки із зазначеним часом і місцем проведення тестувань оприлюднять до 4 червня на офіційних сторінках Українського центру оцінювання якості освіти. Інформацію про результати обіцяють викласти там же. До 29 липня додаткова сесія ЗНО запланована на 23 липня, 11 серпня. А результати буде розміщено до 14 серпня. Якщо, звісно, епідситуація не внесе чергові зміни у наше життя. Майже 150 мільйонів гривень від уряду отримують два заводи Дніпропетровщини. Мова про «Південмаш» і «Павлоградський хімзавод». Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав Дмитро Киселевський, він заступник голови комітету з питань економічного розвитку. Кошти Кабінет міністрів виділив із резервного фонду на зберігання та утилізацію ракетного палива. Воно вибухонебезпечне і може стати причиною масштабної техногенної катастрофи. Так, у Дніпрі у зоні потенційного ураження близько 100 тисяч людей, повідомив Киселевський. Ініціаторкою виділення коштів стала заступниця міністра економіки Світлана Панаютіді. Згодом «Південмаш» отримає понад 15 мільйонів на зберігання рідкого гептилу, а Павлоградському хімзаводу обіцяють майже 133,5 мільйони, щоб утилізувати тверде паливо. 21 травня – Всесвітній день вишиванки. Свято заснували у Чернівцях 2006 року. Тоді студенти, деякі викладачі університету імені Федьковича, змовилися і прийшли на заняття у вишиванках. Ідею підхопили в Україні, а згодом долучилася і діаспора. Щорічно це свято припадає на 3-4 травня.
Часто у День вишиванки люди влаштовують тематичні акції, проте в карантинних реаліях усе онлайн. Влад Яценко зібрав кілька вишиванкових історій та навіть поспілкувався із ініціаторкою свята Лесею Воронюк. Вишиванки у соцмережах, на вулицях та навіть у Гуглі. Всесвітній день вишиванки в карантинних умовах проходить без масових акцій. Проте люди вдягають традиційне вбрання на роботу і публікують знімки в соцмережах. День вишиванки для мене дуже значимий день. Всі одягаються, всі фотографуються, всі гуляють у вишиванці, показати свою шану до наших традицій, до Дня вишиванки. Свято заснували студенти Чернівецького національного університету у 2006 році. Тоді студенти і деякі викладачі прийшли на пари у вишиванках. Згодом ініціативу підхопили в різних містах України. Тепер це свято міжнародне. Ми зрозуміли, що таке свято дуже яскраве і має можливість об'єднувати людей і через вишиту сорочку загалом розповідати про українську культуру. Тому дуже довго і наполегливо працювали, і ось сьогодні на 14-й рік свята. До нього долучається вже 70 країн. День вишиванки є таким потужним стимулом до того, щоб люди в цій красі зовнішній віднаходили своє внутрішнє коріння. Випускова редакторка 9 каналу Оля Василець цього дня на роботу вирішила прийти у вибиванці від дніпровського бренду. Я отак по настрою можу взяти і вдягнути цей одяг, і не обов'язково саме на день вишиванки. Ну, але сьогодні, мені здається, навпаки, отак от підтримати такий день і таке свято, тому що з кожним роком якось все більше людей по вулиці зустрічаєш саме в цей день, саме в вишиванці. Ну, і це класно, це чудово, мені здається. Громадський активіст Вадим Шебанов також вдягнув вишиванку у святковий день. Сорочок має дві. У кожної своя історія. Я попросив куму, вона їхала у 12-му році на Західну Україну. У нас не було тут. А в мене ще є одна вишиванка. Вона мені її подарили в 14-му році, коли ми створили штаб національного захисту. Коли почалися події, революція, потім окупація Криму і потім захист вже Дніпра та області від сепаратистів. І на мій день народження, на початку квітня, мені штабом подарили вишиванку, я її теж періодично одягаю. Крамниці вишиванок під час карантинних обмежень зазнали втрат. Проте у святковий день клієнтів стає більше. Люди приходили, мріяли про вишиванки давно, коли були на карантині, тому приходили. Вчора у нас такий був день гарний. Всі сьогодні, я думаю, вдягнуть вишиванку і будуть, ну, такі нарядні. Це традиційна українська вишиванка. Червона-чорна. Червоний колір пристрасті, кохання, натхнення. А чорний – це колір родючої, плодючої землі. Тобто це такий захист. І символ такий от є для чоловіків дуже потужний. Вона з льону. Тобто льон оберігає, захищає, екологічно чиста тканинка. Що ж, я не втримався і вирішив обрати для себе ось таку вишиванку. Блакитний колір на ній означає воду, а ось такі вишиті квадрати притягують ще більше енергії. День вишиванки всесвітній, тож різноманітні акції ініціюють діаспоряни у різних країнах. Карантин святкуванню не завада, адже розповісти про свою традиційну сорочку можна і онлайн. Наші креативні вчителі вирішили організувати флешмоб, де всі дітки в своїх домівках покажуть свою любов до вишиванки, їхню ідентичність, покажуть свою приналежність до українського народу, вдягнуть на себе генетичний код українця, вишиванку нашу. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Вишиванку до свята своєму пацієнту подарували мечниківці. Зараз він єдиний із військових у закладі, потрапив до нашої обласної лікарні з передової змінно-вибуховою травмою кінцівок. Це вже третя його вишиванка, але подарунку, звісно, зрадів. Я знаю, що ти любиш вишиванки. Обов'язково після операції вже там хірурги з медсестрами ждуть тебе. Обов'язково в день. Ага, дякую. Добре. Дуже дякую, дуже приємно. На вишиванці, на узорі – це вся Україна, це рід український.
9-й канал продовжує рубрику «Хто у місті хазяїн?». Це запитання задаємо мешканцям у різних районах Дніпра. Адже цікаво, на кого покладаються люди у питаннях благоустрою, безпеки, інфраструктури. Сьогодні доїхали до житлового масиву «Сонячний». Кого вважають хазяїном у місті люди, що тут живуть? Та чи відчувають вони початок передвиборчої кампанії за крісло мера? Дізнавався Стас Коновалов. Дніпро – місто велике і неоднорідне. Маленька модель України. Є райони спальні, робітничі, студентські, квартали культурні та промислові. А чи відчувають дніпряни початок виборчої кампанії? Та хто є хазяїном у місті? Опитаємо перехожих на вулиці Малиновського. Чи відчуваєте ви початок виборчої кампанії у місті? Зовсім не відчуваю. А от чому саме? Не звертаю уваги навіть на це. В городі? Так. Ну, не знаю. Поки ні, не знаю. Ні. А чому саме? А я навіть не в курсі. Чи відчуваєте ви початок виборчої кампанії у місті? Нафіга вона мені потрібна, та ваша кампанія? Ні, не відчуваю. І не співчуваю ті передвиборчі кампанії. В принципі, так. Да. Видимо таку діяльність розвили, наводять порядочки, красять, ремонтують, завозять, встановлюють лавочки. Очень хорошо. Здорово. Ні, ще. Ще не поки немає. Ні. Нема такого відчуття. А що, вже треба? Я відчуваю, що людям жрати не за що. В країні твориться чорті що. Мамі, щоб з'їздити на базар, треба таксі визивати. Старенька, почти 80 років. Як бути? На таксі грошей нет, ребят. От чесно вам говорю. Нет. А чому саме? Там ніхто ще не давав газети, журнали. Хто є хазяїном у місті, на вашу думку? Ви ж самі знаєте все. Треба Філатова вбирати. Народ! Народ! Я бажаю, щоб народ всім цим займався. Ну, мабуть, його жителі. Наверно, люди. Ну, як це? Ви знаєте, ну, губернатор? Філатов хазяїн. Ну, оце, що він прибирав усі всі кіоски, оце, воно якось не дуже подобається, тому що ми там скуплялися в цих кіосках. Там було дешевша продукція, і нам воно більше підходило. Фактично, звісно, мер Філатов, а так важко. Важко відповісти. Ну, Філатов, мабуть, мені так кажеться. Інтересний вопрос. Народ. Результати відповідей на житловому масиві «Сонячний» розділилися рівно навпіл. Половина вважає, що хазяїном у місті є народ, а інші вважають, що міська влада. Показати наше місто із незвичного ракурсу. Дніпровські блогери зробили кліп по маршруту 14-го тролейбусу. Знімали одразу на 4 камери і записали оригінальну музику. Шлях туди і назад вдалося вмістити у 7 хвилин. Як втілювали ідею та чи буде у тролейбуса власний влог, розпитав Георгій Марков. Чотири камери, один тролейбус. Команда дніпровських блогерів зняла відео руху від центру Дніпра до житлового масиву «Сонячний» і назад. Відео прискорили, додали музику, так вийшов кліп. Ініціатор проєкту Артем Костюк каже, ідея не нова. У листопаді минулого року у мережі побачив, як подібне робили в інших містах. Рішив спробувати зробити таку річ у нас. Но на той момент у мене не було обладнання, не було камер. Єдине, що у мене було, це... заочное знакомство с водителем троллейбуса, и я попросил своих подписчиков посодействовать съемкам, и вот Денис, мой коллега, который монтировал это все видео, он вызвался. У нас немає якоїсь там професійної техніки, ми всі аматори, ми просто знімали на екшн-камери і монтували на звичайному там ноутбуці, я там ночами сидів, монтував. Тоді вже у грудні вийшло перше відео 8-го тролейбусного маршруту Дніпра. Його знімали на одну камеру. Глядачам сподобалось, самі блогери отримали задоволення від процесу і вирішили продовжити. Наприкінці квітня розширили команду, підключили більше обладнання і зняли другий кліп. От дивіться, 4 камери по 40 хвилин,
тобто 40 помножимо на 4. Мені було потрібно синхронізувати все це відео, прискорити, щоб воно залишилося синхронізоване, і зробити нарізання так, щоб у невеличкий кліп ми змогли весь шлях оцей змонтувати. Тобто складність була саме у цій нарізці. Я навіть не думав, що у нас вийде такий масштабний проєкт. На самом деле я просто хотів зробити таке необычне відео, просто посмотреть, як це все виглядит. Музику до другого кліпу написав Ярослав Яремчук. Зізнається, в такому жанрі працював вперше. На самом деле відео я не видел. Мне пришлось писать интуитивно, представляя движение транспорта. Едя в транспорте, мы видим, как двигается панорама. Я представлял, как оно в движении мимолетно. Раз, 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 раз. И под это уже подбирал ритмику, но при этом же ориентировался на составляющую стиля транс-музыки. На цьому команда зупинятись не збирається. Кажуть, наступне відео буде інтерактивним із застосуванням зйомки у 360 градусів. При цьому хочуть спробувати залучити інший вид транспорту. Та що угодно, тільки не маршрутки. Хочеться як-то, знаєте, одна із цілей – це популяризувати електротранспорт. Хочеться людям показати, що насправді електротранспорт – це не просто якийсь там такий забитий, а це современный вид транспорта, которым пользуются все развитые страны и города. Мы заряжены, нам нравится наш результат, нам нравится реакция людей. И, в принципе, на данном этапе больше нам ничего не надо, чтобы продолжать. Георгий Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Електронний дует «Крапка Кома», як переважна більшість музикантів на карантині, вже 2 місяці немає публічних концертів. Але на творчість обмеження не розповсюджуються. У буквальному сенсі – жодні. В ізоляції дівчата записали кілька бітів, про один із них варто розповісти окремо. Він має назву «Карантин Біт 8» і присвячений темі протидії гомофобії. Іра Глобунок, яка родом із Дніпра, та полтавчанка Альона Коваленко зараз працюють у Львові, але на прохання 9 каналу хоче розповіли про сенс, який вклали у кольорове відео до цього біту. Його «Крапка Кома» випустили 17 травня. Це був день протидії гомофобії. Ми з проектом досить часто подорожуємо за кордон, принаймні робили це до карантину і плануємо після. І неважко помітити різницю в ставленні людей до ЛГБТ-спільноти в Європі і в Україні. Але нарешті, особливо за останні кілька років, в нас теж почали звертати увагу на цю тему і люди стають все більш відкритими. Я, наприклад, була минулого року волонтером на Київ Прайд і зустріла там багато чудесних людей, які беруться за таку нелегку справу. Я б навіть сказала, неблагодарну справу, тому що там завжди присутній страх і ризик. В неділю ми створювали візуал до цієї пісні, і якраз я листала стрічку Фейсбук, побачила, що 17 травня – це день боротьби проти гомофобії. І ми вирішили, що найкраще, замість того, щоб писати довгий текст на нашій сторінці, як ми підтримуємо цей рух, зробити відео, тобто використати нашу творчість для підтримки нашої ідеї. Тому ви можете подивитись, що з цього вийшло в наших соцмережах. Кольоровість, різноманітність, в кінці кінців любов. Має побороти ненависть. І це вся інформація нашого випуску. На продовження послухайте про погоду, залишайтеся на 9 каналі, дивіться наші інші проєкти. Я дякую за увагу, на все добре і до зустрічі у п'ятницю ввечері.